Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 12 жовтня 2024 року. Це моя ожина. Небеса можуть почекати. Я вже почав робити обрізку своєї ожини. А це кущик, кущі. Два куща я ще не обрізав. Обрізка жини восени. Восени треба дотримуватись таких правил. Під корінь видаляти пагани, які вже відплодоносили. Зрізати ослаблені тоненькі, короткі, зелені гілочки. Слід визначати кількість батагів, які буде оптимальна для куща, яка буде оптимальна для куща, і необхідно залишати кілька гілочок про запас на випадок сурової зими. Для середнього куща потрібно залишати 8-10 паганів. З того, скільки гілочок залишиться після зими, можна говорити про силу і життєдіяльність куща. Відмінний показник становить 6 паганів, що перенесли найхолоднішу пору року. Свою ожину, дорогі друзі, я роблю обрізку весною, літом, і основну обрізку я роблю восени. От дивіться, друзі. Зараз ми підійдемо. Оце дивіться. Це старий пагін. Ні, дорогі, це молоденький. Молоденький. О! Це старий пагін, який вже відплодоносив. І це ось, дивіться, старий пагін. Ну, так не видно. За листям. Перед тим, як обрізати свою ожину, я вирізаю листочки. Я вам покажу зараз. Оці ось листочки, оце. Отак обрізаю. А це серцевинка. Я залишаю. На цьому місці будуть ягодки. От дивіться, листочок цей так обрізається, а ця серцевинка залишається, там буде ягодка. І також ось серцевинка, а цей листочок я обрізаю. Я зараз покажу, як я зробив обрізочку. Ось я вже, дорогі друзі, зробив обрізочку. Дивіться. На цьому кущі я залишив 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 паганів. На тому кущі, він то молоденький кущик, маленький, я залишив 3 пагани. На тому кущі я залишив 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 паганів. І на останньому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Також 7 паганів. Пагани, дорогі друзі, були прив'язані до шпалери. Я пообрізав вірьовочки. І буду потихеньку нахиляти до зими свої пагани. Тому що, якщо різко нахилити паган, він зламається. А для того, щоб було все, як кажуть, по уму, треба постепенно, потихеньку нахиляти пагани до землі. Оце дивіться. Отут от будуть на цьому місці. Це серцевинка. На цьому місці я обрізав листочки, і серцевинка це осталась. І тут на цьому місці буде ягодки. Тут. І буде добрий урожай. Ну що, дорогі друзі, показувати, як я ріжу ожину, немає смисла. Кожен, як кажуть, з ума сходить по-своєму. Один обрізає так, другий так, третій так. А я
стараюсь обрізати так. Листочки повирізаю, потім повирізаю ті пагани, які вже отплодоносили, і залишаю молоденькі пагани. Ну що ж, дорогі друзі, на цьому я буду завершувати свій коротенький ролик, як я обрізаю свою ожину. Кожна людина бере в руки секатор і обрізає так, як їй нравиться. Я так обрізаю, другий так обрізає, третій так обрізає. Я стараюся свою ожину не пускати більше 2 метрів в висоту. Ожину не пускаю більше 2 метрів. Ріжу весною, як почав обрізати. Кожен день 1-2 гілочки я виріжу. Підійду, зріжу, підійду, зріжу. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі. Може, комусь і корисна моя порада, може, хтось скаже не так. Пока-пока. Моя жина. А це рядышком мій кружовник. Також треба повидаляти гілочки, дуже загущений. Раз, це другий, це безшипний кружовник. Ну, смачний. Безшипний кружовник, але смачний. І це колючий. Це дуже-дуже-дуже колючий кружовник. Я до нього, як підійду, вічно поколюся. Також треба трошки оновити цей і цей. Ажина, небеса можуть почекати. Осіння обрізка моєї ожини. Була така ожина. Ну, я її теж також обріжу, стане от такою, як і ця. І будемо чекати хорошого врожаю. Робіт підживлення. Обично я підживлення роблю весною. На зиму я підживлюю, розводю курячий помет, коли він перекисне, перебродить, і потім я на 10 літрів додаю 0,7 літра курячого помету і підливаю відро під кущик. Удобрення я не приміняю на ожину. Пока-пока, дорогі друзі. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока. Ну що, друзі, я закінчив обрізати ожину. І получилося на останньому 4 пагани. На цьому 6 пагонів. І на цьому 6. Також 6 пагонів кущику. Ну і ще, це ще не кінець. Як буду пригибати до землі, може ще якийсь кущик, пагон може зламитися. Може і зламитися. Ну, я буду потихеньку починати пригинати до землі пагони ожини.
Вот так-то, дорогие друзья. Моя жена обрізана і готова до зими. Ось залишилося нагнути, приколоти до зими і укрити 50% агроволокном. І я підрізав свій кружовник. Цей кущик. Він був дуже густий, але я зробив його ріденьким. Ну, а цей, я тут на цьому я вирізав тільки дві віточки крижовнику. Ну, все, дорогі друзі, буду я закінчувати. Це моя ожина. Небеса можуть почекати. Пока-пока, дорогі друзі. Ну що, дорогі друзі, сьогодні 20 жовтня 2024 року. От я і приготував свою ожину. Небеса можуть почекати до укриття на зиму. Ця ожинка хорошо лягла. Ця також більш-менш лягла, але її ж треба буде пригибати. Цю також ще треба буде пригибати. Я зразу за один раз свою ожину не пригибаю. Дивіться, цю можна вже пригибати. А цю я пригнув, ну ще сантиметрів 40 треба пригибати до землі. Я поступово пригибаю, щоб гілочки не поламалися. Тому що ожину, коли пригибаєш, гілочки ламаються. От так-то я підготував свою ожину. Небеса можуть почекати до укриття на зиму. А укривати я буду агроволокном 50%. Я кожного року укриваю 50%. Ой. А цю дня через два треба буде ще підігнути. Підгинаємо, думаю, дорогі друзі, поступово. От бачите, ой, ось уже відломилася. Це ця сторона видно. Дуже, наверное, я нагнув різко. Ну нічого. Без потірь те теж не буває воно. Де вгадаєш, де прогадаєш. От так-то я підготував свою ожину, небеса можуть почекати до укриття. І ще десь недільку, дві, і всі я пригну до землі гілочки. І можна буде закривати. Як почнуться заморозки, тоді буду укривати агроволокном 50%. От так-то.